Волейбольні баталії тривали 3 дні, у кожен з яких наша команда цілеспрямовано йшла до перемоги. Перший день ми зустрілися з командою Суперліги Чернігова. Виграли 3-0. На другий день іграли з командою місцевою Суми «Хімпром». І виграли 3-2. Місцева команда, дуже важка була ігра, але перемогли. І третій день іграли з Рівненською областю, виграли теж 3-0. Стати чемпіонами було нелегко, та зустріч із сильним суперником лише додавала наснаги. Тренер переможців запевнив, хлопці показали гарну гру. Як підтвердження, титул лідера та перше золото з Універсіади України. 3 перемоги досить цінні, тому що це фінал. І ми досить пристойно представили свою область, свій вуз в 12-літній універсіаді. Дуже задоволений, хлопці задоволені. Звичайно, це вперше цим титулом ми не володіли. Ми були другими в 13-му році в Чернігові, поступили з Чернігова, а це перший раз, що ми стали чемпіонами України. Довгоочікувана перемога вже в кишені, а попереду нові старти. Наступний крок – Південна Корея, Всесвітня універсіада. Буквально 15 червня будуть збори. Я думаю, що 4-5 студентів попадуть в склад збірної України. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску.